подорожі. Саме за ними ми скучили у 2020 році. Тому пропоную вирушити у супермандрівку. Зустрічаємося 31 грудня в Редісон Блю Буковель. Збираємо найкращу компанію. Вас чекає найкраща незабутня вечірка, дегустація, знайомство. Отже, не забудьте придбати квиточки на Редісон Резорт Буковель. Я, Григорій Решетнік, чекаю на вас. Це буде незабутня ніч. 31 грудня в Редісон Блю Буковель. До зустрічі!